Правоохоронці розшукують 37-річну жінку, яка ще 6 травня пішла з дому і не повернулась. Закарпатка проживає в селі Минай Ужгородського району. За інформацією, вона планувала їхати у Мукачево. Я з подругою. Всі, з ким вона мала зв'язок, всі, з усіма зустрічався, з усіма переписувався, зізванювався. Ніхто її не бачив з того часу. От останній, виходить, що я останній, хто її бачив взагалі. Ми обзвонили її лікарні, і морги, ну, всюди, де могли вона попасти, і ніде не було. І Ужгород, і Мукачево обзвонили. Поліція задіює всі сили для того, щоб знайти цю жінку і повернути її додому. Поліція звертається до всіх, хто може володіти інформацією, яка допоможе в пошуках, звертатися або в Ужгородське відділення поліції, яке знаходиться в Оноківцях, або в Ужгородський відділ поліції, який знаходиться в Ужгороді на Гагаріна, або просто телефонувати на лінію 102.